Маємо 70 квадратів першого поверху, які належать, фактично може використовувати спортивно-культурний центр Плоскірів. Тому хочемо на цих 70 квадратах організувати такий молодіжний простір, де можна буде поспілкуватися, провести якісь заходи і взагалі провести дозвілля. Є команда, як за основу ми вже маємо людей, а місцевих – це робота з людьми, це пояснення. Якщо ти щиро віриш в якусь ідею, то ти завжди зможеш запалити інших для того, щоб вони прийшли, відгукнулися. Знову ж таки, максимально бути відкритими і максимально пояснити, що ти хочеш. Будівля є історичною, я думаю, знайдуться ті люди, які будуть мати можливість допомогти саме в цьому проєкті.